генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Нині важливішої теми, ніж жнива, нема. На долю тих, хто вирощує хліб, випало чимало випробувань. Із ранньої весни до пізньої осені хлібороби думають про сприятливі погодні умови, про те, щоб вчасно все засіяти і зібрати без втрат. Але останніми роками погода не тішить, а це вселяє тривогу. А чи будемо з хлібом? Та незважаючи на цьогорічну затяжну зиму, різкі зміни температурного режиму, селяни звітують, врожаї є, до того ж, непогані. В дочірному підприємстві «Обрій» село Чернятин Городенківського району Івано-Франківської області середня врожайність озимої пшениці становить майже 44 центнери з гектара. Цього року підприємство, сільгосппідприємство наше «Обрій», якраз 13-й рік вийшло, в одне із перших завжди виходить в поле, і цього року вийшло в 13-й раз. І налагоджена організація праці, підібрані і старі кадри, і нові кадри вчаться біля старих. І налагоджена організація праці дала нам короткий час провести жнивну кампанію. Ми буквально на протязі 10 днів поралися із зібранням врожаю. А починали з 50 гектарів землі. Ледве-ледве виходили на нулі. Сьогодні це вже потужне господарство, обробляють майже 2000 гектарів. Команда є. Ще більше скажу, я зараз у своїй команді працюю з людьми, які були головами колгоспів, і всі вони зараз працюють зі мною, так що зі мною працюють бувші три голови колгоспу, а зараз ми в одній команді працюємо на один результат. Як ви вчитесь? Ми орієнтуємося на горизонт. Ми розуміємо, що не можна обняти зразу все необнятне, але бачимо той горизонт, до якого ми йдемо, до якого ми тягнемося. І крок за кроком з новинками, починаючи від насіння, починаючи від того ложа, яке ми готуємо під це насіння, ми розуміємо, що тільки тоді буде врожай і тоді можна надіятися на показники. Ми йдемо в ногу з передовими технологіями, працюємо з провідними компаніями. Отож, вмілий підхід до роботи дає змогу розв'язати будь-які проблеми. Час сам диктує, як потрібно організувати працю, як і з ким гуртуватися. Яка техніка «Джон Дір» використовується? Ну, сьогодні ми використовуємо трактор «Джон Дір». Наше господарство, дочірнє підприємство «Обрій», село Чернятин, яке має суму володіння 2000 гектарів землі. На сьогоднішній день, до цього моменту закупки «Джон Діра», мали наявності комбайни «Клас», а також ще ті «Дон» старшого покоління. І в минулому році ми придбали американської фірми «Джон Дір» через таку компанію, як «Механік». Нам надзвичайно дуже приємно, що ми в своєму виборі не помилилися, тому що цим комбайном ми надали послуги в Одеській області, ми обмолотили 500 гектарів землі, ми сьогодні обмолотили в себе 800 гектарів землі і зараз надаємо послуги нашому сусідньому господарстві філія «Перспектив» Миронський хлібопродукт, а також цим комбайном ми ще обмолотимо наші поля з кукурудзою зерновою, де у нас вирощується 450 гектарів. І в середньому цей комбайн за цей сезон обмолотить 2000, а то й більше гектарів землі. Машина працює ідеально, машина працює без втрат, машина працює якісно і машина потужна при складних сьогодні кліматичних умовах. При тих, будемо говорити, полях, коли вискочила друга хвиля бур'янів, машина, не відчуваючи цього, якісно збирає врожай, про що сьогодні свідчить те, що ми вчасно завершили збирання хліба, і ці всі зараз, що є кагати збіжжя на тоці, свідчення того, що машина вчасно виконала свою
роботу. Компанія вчасно надає сервіс обслуговування, компанія вчасно забезпечує необхідними паливно-мастильними матеріалами. Тому з компанією приємно працювати, і ми зараз готуємося до того, що в цьому році хочемо через цю компанію закупити зараз потужний новий трактор John Deere серії 83-35, яка в дальнішому замінить нам наші трактори вітчизняні, тобто К-700 та Т-150, що дасть нам змогу в дальнішому по-новому підходити по підготовці ґрунту до посіву, а також вчасна обробка. Добре, коли на землі працюють люди, які по-справжньому її цінують, хочуть самі працювати і давати роботу іншим. Нині налічується на жнивах 2013 року у нас біля 100 чоловік. Працює їдальня, яка обслуговує до 150 людей у день. Харчування безплатне. Харчування у нас безплатне. Обід, перше, друге, чайочок з бутербродом і вечеря. Все, вже роки від 2000 року у нас столова працює і постійно обіди, вечеря безплатно. Ще у нас у господарстві відкрита огороднина. Вирощуємо цибуля, картопля, петрушка, моркву. Морква, цибуля, все, що потрібно для їдальні. Нам дуже хотілося застати ту пору на полі, коли комбайни в роботі. Та на тому відрізку лану, де ми побували, пшениця вже була обмолочена. До того ж, падав дощ і техніка відпочивала. Але всі були задоволені. Будемо з хлібом. Я комбайнер і працюю на цьому комбайні, дуже задоволений ним. Тож він дуже потужний і практичний, дуже легкий у користуванні. Втрат за ним майже немає, і дуже легко експлуатується. А навчився як водити комбайн? Дуже легко теж, чи треба було прийти? Легко, без курсів, без нічого. Ми приїхали, завели і зразу поїхали в поле. Техніка, як то кажуть, John Deere, хоч вона і дорога, але вона рахується є дуже надійною. От, і в принципі вона себе зарекомендувала ще з давних-давних часів. От, ми, як офіційний дилер, компанія «Механік» працює з такими компаніями, з такими банками, як «Лізинг Аваль», які надають лізинги, і з банком з таким «Аваль» надають дуже хороші умови по кредитуванню, самі нижчі, в принципі, на цьому ринку. От, ми також, як компанія, працюємо по відтермінуванню, от, можемо надавати дуже хороші умови для придбання цієї техніки. От. Техніки в нас є повний широкий спектр. От. Зараз, на даний момент, після збирання урожаїв і повний спектр ґрунтообробки в нас є. От. Все є в наявності в нас в Юрківцях. Тобто ми надаємо повністю послуги для збору урожаю і для його обробки. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу познайомити вас із гостем нашої програми, вченим агрономом Ольгою Цвігун. Вітаю вас, пані Ольго. Доброго здоров'я. Основні городні роботи виконуємо навесні, а в липні вже збираємо урожай. Однак після збору урожаю залишається пустувати земля. Тож скажіть, будь ласка, чи варто, щоб ця земля пустувала, чи можна ще ніж щось виростити? Можна і потрібно. Земля – це є живий організм. І його потрібно підтримувати в тому стані, щоб він виконував свої функції, берегти її. Значить, поступово після вибору урожаю липневого, частково серпневого, після чесничку, після цибулі, потім і варабольки, рекомендовано обробляти ґрунт біопрепаратами, які поселяють живі мікроорганізми, і після того висівати сидерати. Що таке сидерати? Так, я хотіла запитати, що таке сидерати? Це є культури короткого періоду вегетації, які ми не збираємо, з яких урожай не збираємо, а закопуємо, збереорюємо, заробляємо їх в ґрунт. Тобто вони розробляють поживні речовини в ґрунті, виносять їх, а ми назад вертаємо їх до ґрунту. То назвіть, що це може бути? Основним з самих поширених сидератів є гірчиця біла, яка має хорошу зелену масу, і має такі речовини, які гарно дезінфікують землю. Також дуже гарний ґрунт виходить, це гірчиця, сінічками підготовили, насіння гірчиці білої. Редька олійна, дуже хороший сидерат, велика вегетативна маса в неї,
Вона має довгий стрижневий корінчик, який глибоко проникає в ґрунт. Що це означає? Там, де був цей корінь, з глибин піднімається потім водичка. І поверхня ґрунту, виходить, в нас більш зволожена, тобто вологоємкість ґрунту набагато краща. Тоді ми менше боїмося посук на слідуючий рік, на слідуючий сезон. Будуть збирати картоплю. До речі, якщо бадилля картоплі вже посохло, то можна її збирати, так? Так, так, звичайно. Це є перший признак, що насіння дозріло бараболі. Тобто бульби вже дозрілі, можна вже викопувати урожай. Бо як підуть масові дощі, якщо це були ранні сорти, можливе загнивання бульби. І на місці тепер цього можна редьку олійну? Редька олійна – один з найкращих. От ми проводили дослідження, один з найкращих седератів – це є редька олійна. Добре. Дуже важливо ще знати, який ви урожай, які ви культури будете, верніше, сіяти після того на певному участку землі. Якщо це будуть капустяні культури, редиска, капустяні культури, тоді ми рекомендуємо брати вже з бобових культур, не з хрестоцвітних, а з бобових. Чому? Тому що це є інша родина, і вона вже не несе тих хвороб, які несуть, і шкідників, які несе, наприклад, капуста капустяні і редьки чи гірчиця. Він також дуже гарно накопичує азот, несе велику вегетативну масу. І ще одне дуже важливе, якщо ми плануємо садити на слідуючий рік полуницю, не буде борознюка, якщо сіяти люпин. Він містить такі алкалоїдні речовини, де борознюк просто не приживається. Йому там не комфортно. Ще одне дуже важливе питання, на коли ви хочете, чи маєте можливість перекопувати чи переорювати ту ділянку, на якій ви посіяли седерати. Якщо це буде проводитися восени, перекопка, то ми беремо ярі культури. Яра – редька олійна, гірчиця, люпин, які не витримують морозу. Ми, якщо ми не встигаємо восени, або плануємо, що весною ми будемо мати часу, більше ми можемо використовувати озимі седерати. Це йде ріпак у нас і озиме жито. Озиме жито особливо морозостійке, воно витримує навіть до мінус 35 градусів морозу. А чомусь кажуть, що ріпак, він землю забиває? Виснажує. Це пішла така думка, трошки неправильна, яка стосується відносно седерат. Якщо ріпак вирощувати на зерно, тобто він розщеплює певні речовини, накопичує їх в зерно, і потім зерно забирають, бадилічка висихає, дійсно, що ґрунт виснажується. Ну, якщо ми ріпак використовуємо на седерат, всі речовини, які він розчинив в ґрунті, підняв в рослинку, і ми назад вертаємо його в землю, на даному етапі він зовсім не виснажує, а навпаки збагачує нашу землю. А що можна зараз сіяти? І що сіяти, і як сіяти, коли ґрунт забитий, по суті, посуха, і полити його водою, він ще більше робиться такий забитий, як кірочка утворюється. Кірочка, так. І як зробити, щоб насінняшко те проросло, як її пробитися насінню крізь тої кірки? Значить, що ще можна сіяти? Сіяти ще можна ріпочки, редьку чорну і білі редьки, салати, скороспілочки, петрушку, кріп, редиски. Зараз така пора, що знову на день, де на скорочення, знову можна сіяти редиски. Окремо хочу виділити цибулю августівку. Може, ви не знаєте, чи чули вже таке. От є така цибулька, яка висівається в серпні місяці, в нашій зоні до 25 серпня. Вона ще до зими дає 4-5 пір'їнок і перезимовує. Перезимувавши весною, вона виходить. Ви хочете, якщо загусто посіяли, використовуємо її як зелену на зелень. А основну кількість урожаю залишаємо. І травень-червень у нас отака велика цибуля. Бачите. Тоді, коли цибулька кругом дорога, а своєї вже нема, хочеться, то загусто травень-червень вже дозріває. А тепер що скажіть, а що зробити про полив? Так. Що таке краплинний полив? Що таке краплинний? От ви правильно замітили, що якщо ми от посіємо, дамо водичку в рядочок, але все рівно потім треба дополивати і забивається ґрунт. Ми рекомендуємо, зараз є таке нововведення, краплинний полив. Що воно означає? Це шланг, який зовсім недорогий, бо ми привикли, що шланги дорогі. Метр його коштує від 50 до 90 копійок, в залежності від того, яка товщина, на скільки років ми купляємо. Кожних 25 сантиметрів
якщо ми підводимо його до крана чи до будь-якого шладна, є спеціальні з'єднуючі, прокапує водичка. Коли водичка прокапує, вона не робить таку кірочку, вона поступово проникає на глибину, яка потрібна кореневій системі рослинки. Дуже зручно і дуже ефективно. І рослинка не страждає, і можливо зібрати, кірка зникає, і можна отримати хороший урожай, що осінній. Дякую. А дивлюся, у нас от сьогодні ви прийшли до нас із такою гарною, це суниця, так? Ні, це полуниця. Ми сьогодні хотіли ще підкреслити таке важливе питання, як вирощування полуниці, і зупинитися на самих важливих питаннях, які стосуються вирощування полуниці. Дуже багато питань поступає, і ми хочемо дати відповідь на них. Добре? Бо полуничний вже сезон закінчився, вроді би, так? Ну, ягоднозбиральний в основному закінчився, але є нові сорти. Це королева Єлизавета, Альбіон, які плодоносять ціле літо. Хочу вам продемонструвати. От, вони пахучі. Так, я бачу, що ми бачимо, що вони дуже, дуже гарні, так, але ще на запах, хай би телеглядач. Я не можу так передати, нам так. Покажемо, що це є справжня ягода, що це не є камуфляж. Сама пахуча, сама хороша. Дивіться, яка гарненька ягода і пахуча. Будь ласка, гарна всем. Як сорти, які плодоносять ціле літо, потребують також особливого догляду. Не забувати їх частіше підливати, підживляти. І також рекомендуємо дуже добре давати крапельний полив на полуниці, яка плодоносить протягом літа, щоб вона не страждала від посухи. За такими сортами можна звертатися і в точки продажу розсадних матеріалів. Я знайшов і по інтернету зараз багато. Єдине, що можу сказати, найкраще в нас росте от зараз на даний етап – це сельва, королева Єлизавета. І також це королева? Оце саме у нас королева Єлизавета. Так. На чому хочу зупинитися при вирощуванні полуниці? Значить, перше – питання розсади. Розсада саме краще приживається, якщо вона вирощена у таких стаканчиках. Тут вже система сформована, вона зовсім не получає стресу, і вона приживається, навіть якщо на вулиці жарко, вона все рівно дуже гарно приживається. Якщо розсада йде відкрите кореневище, то це трошки складніше, треба слідкувати за прогнозом погоди, щоб не висаджувати під високу жару. Найкраще це буде, звичайно, робити в нашій зоні вже в другій половині серпня. Коренева система має бути білесенька. Якщо молоденька розсада, яку нам, щоб ми хочемо, щоб 4 роки плодоносила полуниця, має бути біленька, світленька кореневище. Біленьке, світленьке кореневище. Листочки мають бути без плям, рівненькі, не гафровані. Я от спеціально вирвала полуничку, взяла розсаду полунички, яка має полуничного кліща. Листочок тут йде гафрований, він такий зморщений, гафрований. Його візуально побачити, навіть під лупою, нереально, тільки під мікроскопом. Бо от плямистість, то люди часто розуміють, що плямистість, клубничка хвора. Але якщо йде отака от бабчиня, це тільки початки кліща, полуничного прозорого кліща. Треба обов'язково з ним боротися, тому що... А як боротися тоді? Зараз я розкажу. Значить, якщо ми купляємо розсадний матеріал і бачимо, що є кліщ, це простіше. Ми беремо розсадочку, водичка має бути 50 градусів, мокаємо воду, до 10 порахували, витягуємо і, термічний обробіток дуже гарно знищує прозорого полуничного кліща. Якщо це вже росте клубнічка на гряті, то, звичайно ж, треба використовувати вже хімічні або біологічні також препарати, зараз дієві є. Це про розсаду, яку можна обирати. Друге, способи посадки полуниці, що дуже багато поступає питань. Можна вирощувати, якщо ви плануєте сматочник розмножувати, що ви хочете розмножити певний сорт і вам потрібно розмноження вегетативними корінчиками, то, звичайно, що ви сидите традиційними методами. Але якщо у вас питання основне стоїть в тому, що ви дістати урожай, і не було переживання вусиків, і не було бур'яну, і мінімізувати оцей догляд за полуницею, який називається дуже важким, ми використовуємо агротканину. Агротканину її називають агроволокно, спанбол. Хто де чув, якими словами, щоб це з Польщі прийшла до ця тканина. Застеляємо нею землю. Я хочу показати, як правильно робиться надрізи, бо дуже багато людей робить помилки. Вже вроді дістають агроматеріал, але роблять помилочки, помилочки в надрізі. Оцей надріз має бути зроблений хрестоподібний, це є обов'язкова умова. Тому що якщо зробити круглий надріз, вирізати і посадити полуничку, то в оцей круглий надріз будуть проростати бур'янчики.
А так, ми садимо полуничку, відгинаючи кінчики, посадили і назад вернули корінчики, ніби наші пелюсточки матерії. І полуничка виходить захищеною від бур'яну, від перегрівання кореневої системи. І ягоди нам будуть лягати на агроволокно, будуть чисті, без болота, не будуть так вражатися гнилями, і клубничка буде гарно плодоносити. Полуниця дуже потребує догляду, так? Ну, дещо ми з вами вже вияснили, як можна зробити нашу роботу біля клубнички менш трудоємкою. І ще хочу зупинитися на дуже важливому питанні, це питання майського травневого жука. Це основний шкідник, який може знищити всю нашу розсаду, яку ми тільки посадили ще до зими. І це дуже завжди боляче і обідно, особливо коли використовується нова дорога розсада, дорогий посадковий матеріал. Рекомендуємо обов'язково, якщо ви знаєте, що на вашому городі, на вашій діляночці в травні було багато травневого хруща, і є ймовірність того, що у вас є борознюк, личинка цього хруща, рекомендуємо замочувати кореневу систему в такий хімічний препарат антихрущ. Рекомендації по його по використанню є ззаді на табличці, і не буду на цьому зупинятися. Замочувати, і тоді ви впевнено садите посадковий матеріал і спокійні, що він буде збережений. Я би дуже радила, дорогі наші городники, садівники і взагалі любителі саду, що люблять вирощувати самі урожай, звернути увагу на біологічні препарати. Чому саме? Тут є живі бактерії, які мають бути в природі. І вони ніби є, ну, в малій кількості, і ще дякуючи нашому неправильному господарюванню, використовуючи хімічні препарати. Якщо користуватися препаратом Байкал чи іншими препаратами з біологічними бактеріями, земля буде оздоровлюватися, де набагато менше потрібно використовувати хімічних препаратів. Це можна використовувати його як? Починаючи з замочування насіння, полив розсади, бризкання самих культур. От зараз огірочки, ще можна бризкати помідорки. І воно не шкідливе зовсім. Не шкідливе, можна вживати в день використання, в день бризкання. І дякуючи тому, що позитивна мікрофлора повністю перемагає патогенну, оту шкідливу мікрофлору повністю оздоровлюється ґрунт. Дякую. Також компостування. Якщо збирати з грядки бур'яни, не викидайте їх, вони як прийшли, вони мають знову піти в землю. Робити компостування, бризкаєте кожен шар 10-сантиметровий препаратом Байкал, і ви вертаєте в ґрунт компост, який вже збагачений позитивними мікроорганізмами, і тоді ваш урожай буде стабільнішим, надійнішим і без хімічних препаратів. Дякую. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувалася вчений агроном Ольга Володимирівна Цвігун. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».